Бачити серце як на долоні – це вже не просто красивий вислів, а реальність. Ізраїльські науковці розробили унікальну технологію, яка дозволяє хірургам бачити детальну кольорову 3D-голограму оперованого органу у режимі реального часу. Система дає можливість зменшити час операції та покращити результат. Лікарі, які першими протестували винахід, називають його початком нової ери у хірургії. Юлія Ярмоленко продовжить. Ось так просто тримати серце пацієнта на долоні, спостерігати, як скорочуються тканини, бачити орган з усіх боків і навіть у розрізі – все це вже реальність для ізраїльських лікарів. Нам більше не треба на основі двох пласких картинок уявляти, який вигляд має орган. Ми бачимо об'ємне рухоме зображення. Все насправді, у живому часі. Серце пацієнта б'ється просто в нас на долоні. Це полегшує, пришвидшує і покращує ведення операції. Унікальну 3D-технологію розробила ізраїльська компанія. Система дає змогу хірургам під час операції бачити голограму потрібного органа. У просторі перед очима лікаря з'являється інтерактивне зображення – проекція об'єкта в реальному часі. Спершу система отримує набори 3D-даних і обчислює голограму, а потім за допомогою світла проєктує її у відкритий простір так, аби з зображенням можна було взаємодіяти. На відміну від інших 3D-зображень, цю можна побачити без спеціальних окулярів, бо це не ілюзія, а справжня проєкція реального об'єкта. Ізраїльські хірурги, які оперують маленькі дитячі серця, вже протестували технологію в ході операції і вважають винахід початком нової ери в медицині. Серце рухається просто перед нами. Ми можемо доторкнутися до нього, повернути, побачити в розрізі. Як інструмент взаємодії із тканинами – це справді неймовірно. Це досвід, який допомагає бачити багато речей, досвід якого в нас ніколи раніше не було. У продаж революційна система ізраїльських науковців надійде вже наступного року. Юлія Ярмоленко, Факти, ICTV.